Протест під стінами телеканалу NewsOne. Мітингувальники заявляють, що прийшли захистити свободу слова. До них долучилися і народні депутати. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Із самого ранку близько тисячі мітингуючих під стінами NewsOne. Та сьогодні акція мирна. Люди та політики прийшли на підтримку телеканалу. Вимагають припинити переслідування українських журналістів. Свобода слова потрібна, бо без цього не вийде нічого. Ну, ви втратите роботу, а ми втратимо інформацію. Це дуже погано. Кожен має говорити те, що думає. Ми свободна країна, тому повинні висказувати своє мнення. Припинити тиск на свободу слова від правоохоронців вимагають і народні депутати. Останній бастіон, за яким у нас ніколи не буде нічого, це свободна преса. На каналах, які вони хають, виступають представники всіх партій. Самі вони виступають, всі представники їх партії, і потім приходять, нападають на журналістів. Ми не дадемо закрити пресу і давати ось тут лебединий марш на всю. І ви це повинні розуміти, як ніхто. Ви повинні розуміти, що будівництво країни починається не з болтовні, а з того, щоб можна було хоча б, якщо нічого другого нету, сказати правду людям о тому, що відбувається в країні. А так вони будуть продовжувати грабити і улыбатися. Цього не буде. Необхідно зняти всі кримінальні переслідування, зупинити політичні переслідування, зупинити наступ на свободу слова, зупинити спробу встановити цензуру і притягти до відповідальності тих, хто нападає на журналістів, притягнути до відповідальності тих, хто реально загрожує життю і здоров'ю українських журналістів, притягти до відповідальності тих, хто організував напад на незалежний телевізійний канал. Цей скандал виник після того, як NewsOne запропонував провести телеміст «Треба поговорити» із одним із російських телеканалів. То, що було бажання організувати мост російським телеканалам, причому організувати спілкування не політиків, це був би абсолютно політичний формат, в якому спілкувалися б люди. Общались бы представители культуры, говорили о том, что надо сделать для того, чтобы все-таки наши страны начали сближаться. Реакция президента Украины, за которого я голосовал, за которого голосовало во втором туре 73% наших граждан, меня крайне удивило, честно скажу. Розстроїла. Після ініціативи NewsOne на адресу компанії та журналістів посипалися погрози. Представники медіа звернулися до міжнародних інституцій. На це вже відреагував голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Наші міжнародні партнери, вони дійсно стривожені тим, що в Україні є агресія, в Україні системна безкарність. Останній великий імпульс, який взагалі шокував всю спільноту світову, це вбивство журналіста у Черкасах. Помер Вадим Комаров після жорстокого нападу. Тому дійсно на сьогодні весь світ він стривожений і хоче, щоб все ж імпульс з України і від нової влади, від президента, новообраного парламенту, загалом від всіх політиків був спрямований на захист журналістів, а не на поділ і на утиски. І мітингарі, і нардепи заявляють, готові влаштовувати акції на підтримку телеканалу чи не щодня, поки правоохоронці не закриють справи проти журналістів. Лариса Зубенко, Ірина Розова та Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал Інтер. Журналістка телеканалу NewsOne передала Володимиру Зеленському звернення від усього колективу телеканалу. Це сталося напередодні під час зустрічі президента із прем'єр-міністром Молдови Маєю Сайду. У листі йдеться про тиск на телеканал NewsOne та на журналістів, а також про боротьбу влади зі свободою слова. Це ж до мене особисто. Я маю на увазі, що пані прем'єр-міністр. Добре, дякую. Тиск на наш телеканал, на журналістів нашого каналу. Дякуємо вам.